Це щорічний фестиваль сили, звершень, пробудження сили в кожному з нас. Він буде щорічно проходити у Києві. Протягом року у Муромця, можна сказати, будуть такі гастролі по різним регіонам України. Нам дуже приємно, що перший виїзний Муромець-фест відбудеться саме в Миколаєві. Муромець-фест – це не просто фестиваль сили. Це фестиваль, концепція якого дуже глибока. Той, наприклад, який покоїться у Києво-Печерській лаврі, мощі якого там знаходиться, по ексгумації було доведено, що ця людина страждала на параліч ніжних кінцівок більше 30 років. Це значить, що людина абсолютно не мала ніякої змоги ходити. І Ілля Муромець-Закаско, він також не може ходити, він каліка. Муромець-фест покликаний запалити цю надію, цю силу в кожному з нас, з вас, з відвідувачів. Тому ми будемо раді зробити таке свято драйву, свято сили, свято запальних емоцій, встановити національні силові рекорди, зробити концерт з відомими зірками, смачну фудкорт-зону, дитячу зону, де кожні батьки там зможуть прийти, залишити своїх діточок, відпочити, буде багато змагань, лицарські турніри. Взагалі для історичного континууму України Ілля Муромець – це об'єднавчий образ, об'єднавчий персонаж, не тільки як для Київщини чи Києва. Це взагалі загальноукраїнський персонаж тих славетних часів Київської Русі, який, власне, і Муромець такий самий миколаївський, Ілля Муромець, так як і чернігівський, і київський, і львівський, і донецький, в тому числі. І, до речі, концепція Муромця по регіонам полягає в тому, що ми піднімаємо регіональну історію також. Наприклад, в Миколаївщині вона розширюється, тобто у нас Муромець Фест, Миколаїв Едішн, поєднує концепцію з кімерійцями, з вашим диким садом. Ми плануємо встановити рекорд України, потягнувши 4 атлети, 8 вантажівок. Десь 65-66 тонн буде це вага автопоїзду, і 4 атлети в упорі сидячи за канати будуть тягнути ці вантажівки. І дуже важливо, це якраз кут нахилу доріжки, тому що це загальний майданчик для встановлення рекорду має містити десь 90 метрів. І ми зараз подивилися, що тільки одна локація відповідає цьому критерію. Це дуже добре, що вона є, тому що ми можемо багато що планувати, а потім не вийде. Тобто це буде локація перед міською радою. Там кут нахилу мінус 1 градус, тому, в принципі, це дозволяє нам мати сподівання, що спортсмени впораються з вагою, і, відповідно, це дає нам право говорити, що в разі успішного виконання Книги рекордів України зареєструє цей рекорд, тому що в них за правилами є в такій класифікації рекордів до 2 градусів нахил поверхні.